Ярославе, те, що можна розповісти, те, що дозволено, так би мовити, от воєнною справою, як зараз виглядає фактично ситуація на передовій, що на Донеччині, що біля Бахмута, що в інших напружених точках? Ну, на Донеччині, як повідомляють мої побратими, які зараз воюють під пісками водяним і опитним, там ворог суне, ну, практично всім, що в нього є, луплять з усіх стволів, що є. Невеликими групами продвигаються вперед, намагаються зайняти нові території. Тобто знову у нас, як і день, і два, і три, і тиждень тому, і місяць тому, самі напружені місця – це Донецький напрямок. Вже казав не раз, ще раз нагадаю нашим глядачам, що якщо зважати на успіх просунення на кілометр від Донецьку, біля якого ми стоїмо, вже 8 років наші побратими, то звісно ворога успіх. Але ну, ми не вбачаємо це за успіх, ніяких великих рухів з нашої сторони немає. Тобто ми не віддаємо нашу територію, але на жаль ми втрачаємо побратимів і дуже багато поранених. Це на Донеччині. Якщо сказати про Бахмутщину, то ви дуже вірно окреслили основні міста, де зараз відбуваються дуже важкі бої, просто страшенно важкі. Ми їх, ну, косимо дійсно десятками і сотнями, але вони не скінчуються. Таке враження, що у них нескінченний людський ресурс, запасна лавка, і вони туди кидають спочатку мобіків, які біжуть, помирають, потім валяються там тижнями, а потім уже заходять туди спеці вночі, коли туман, коли дощ. Спеціалісти, я не знаю, це вагнерці чи хтось інший, але видно, що хлопці підготовлені, не тільки гарно одягнуті, але ж і підготовлені, і знають військову справу, заходять невеликими групами, одна прикриває, друга йде. Ну, тобто нам є над чим працювати. Але не дивлячись на це, ми відбуваємо всі атаки, знову, на жаль, втрачаючи наших побратимів, багато поранених. І завдячуючи волонтерам і нашим друзям з Київщини, Львівщини, з всієї України, які нам привозять і автомобілі, і тепловізори, і інші речі, ми маємо змогу і вночі давати гідний відпір. Тому що ну, вночі практично все і відбувається, дуже важка ситуація, у нас погода міняється то з теплої на холодну, на Донеччині стоять дуже сильні тумани, то холодно, то жарко, але ж ну, нам в бою, звісно, завжди жарко, тому не перестаємо утеплятися вночі, гріємося і вступаємо в бій. Ну, практично хлопці навіть напів одягнуті там в футболках, бо ну, жара така від бою, від нагрітого зброї, від нагрітих мінометів і так далі, що буває, що і жарко, і в цю погоду. Але все нормально, все контрольовано. Ніхто нікуди не відходить. В оточуючих Бахмут, містах в Константинівці, Дружківці і так далі, дуже велике підкріплення є. Я думаю, що ми витримаємо цю навалу і в кінці листопаду, початку грудня, можливо, у нас буде можливість навіть звільняти ці території. Ми дуже надіємося на це, тому що нам випала, нашому батальйону «Свобода», дуже велика відповідальна робота. Це тримати ворога на важливих напрямках. Я нагадаю, ми були в Сєвєродонецьку, в Рубіжному, Лисичанську, Зайцево, що під Горлівкою. Це ну, найгарячіші місця. І зараз ми знаходимося, як штурмовий батальйон, знаходимося якраз в самому гарячому місці. І кому, як не нам, стримувати ворога. Хотілося б, звісно, йти в атаку і шашки на гала і вперед порубати цю всю російську свиноту, але ж ну, хтось повинен і цю роботу виконувати. Тому ми з честю боронимо тут нашу батьківщину і не даємо ворогу посунутися в надії, що ця наша робота дасть змогу іншим хлопцям іти вперед.